Чи потрібен пам'ятник? Я взагалі вважаю, що будь-який монумент, будь-яка пам'ять про щось, да, чи приурочення до чогось, воно обов'язкове. Не може бути міста чи селища без таких місць. В кожному селі є, знаєте, якийсь свій п'ятачок, якась відмітина своя. А це місто 250 тисяч людей. Як таке не може бути? Чи ви кажете, знову ж, раціонально чи нераціонально? Ну, якщо б це зараз робили з бронзи, і воно вилізло б все це в 20 мільйонів, то я би сказав, знаєте, сьогодні не перше время чуми не потрібен. Ну, за такі гроші і штучне зробити, і воно буде виглядати як, ну, витвір мистецтва, то це да. А то, що воно буде як витвір мистецтва, я гарантую вам, тому що і ви, і я підкреслюю це, і ви, і я, ми при своїх гостей ведемо обов'язково до пам'ятника Ангела, ведемо до пам'ятника воїнам-афганцям. Мені не один, кого я тут таки, і посли в мене були тут вдома і так далі, і кого не приводимо, це рівень європейський. От так ми маємо гордитися, що є скульптори такі, як Мазик. Як ви вважаєте, чому підприємці хочеш і віддають свої кошти на створення пам'ятника, ніж на забезпечення дитячих лікарень? Ви фараона Хеопса знаєте? Так. Ну ви його знаєте через те, що він крупорушки ставив? Чи може знаєте через те, що він канали робив? Він побудував що? Піраміду. І ви його пам'ятаємо всі, і весь світ пам'ятає. Так що, ви думаєте, наші бізнесмени дурніші за Хеопса? Я думаю, вони розумніші, вони вкладають в те, що залишиться на віки. Thank you.
думаете по поводу строительства этого памятника в городе Хмельницкий? Я считаю, что это новый вид коррупции для Хмельницкого. Что 7 миллионов потратить из городского областного бюджета на вот эту абракадабру. А? Как вы думаете, куда можно было бы потратить деньги? О, куда? Вот в детскую больницу сходите. Там нету тарелок, нету постельного белья, нет, окна дырявые. Не так, как вот в областной администрации или в горосполкоме. Як ви ставитесь до спорудження такого пам'ятника в місті Хмельницькому? Позитивно. Щоб ще побільше відкривалося таких пам'ятників, як цей. Угу. Скажіть, будь ласка, а ви будете приходити до нього, до прикладу, коли у вас народиться дитинка, знаменні дати, коли будете відмічати? Так, я думаю, да. Прийдемо. А сьогодні до якого пам'ятника підете? Ще не вирішили. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, це хороший знак, що віра, надія, любов, сьогодні пам'ятник встановлюється на площі і у вас день весілля? Так. Як ви вважаєте, як ви відчуватиме? Як впливатиме ця подія на ваше подальше життя? Ми надіємося, що добре буде.